Потенційні клієнти наполегливо, просто несамовито запрошуються до окупованої Ялти, презентували власну колекцію просто у холі тамтешнього готелю «Інтурист». З'їхались трунарі. Труни, хрести, парадний одяг для небіжчиків, білі капці найвищого гатунку. Представили понад 100 компаній із суміжної федерації та самопроголошених трилітерних псевдоутворень. До Криму, кажуть майстри справи, приїхали через загальну скруту завойовувати новий ринок. Реакція постояльців готелю на приголомшливу демонстрацію наразі невідома.